градуси! 19 числа на низькому Олімпійському буде дебати. Тобто ми занесли повідомлення і звернення в штаб Порошенко. Ми занесли в повідомлення та звернення в штаб Зеленському. Хочемо, щоб вони скоординували ці питання один одному та 19 числа ці всі питання, котрі ми задаємо, один одному задовольні. Проти корупції, проти в цілому проти Порошенка. 5 років у нього було, і ще 5 років він хоче. Тобто, а чому ми повинні вірити, що він за 5 років зробить те, що він зараз обіцяє? Те, що він не зробив тоді, за прошлі 5 років. За що саме стоїть? Щоб в країні нарешті змінився президент та краще було жити нам, людям, пенсіонерам, молодим просто, всім. А звідки дізналися про акцію? Друзі, знайомі, одногрупники. Звідки дізналися про акцію? Через інтернет. За що стоїть те саме? Що вам не подобається особисто? Не подобається те, що обіцяють одне, а роблять зовсім по-другому, і тому люди потім страждають. На вашій родині, на вашому благополуччі особисто, як відобразилися ці зміни? Ну, мабуть, мене лично ніяк, тому що, не знаю.